в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про перші події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Гаряча новина. Сьогодні прем'єр-міністр Олексій Гончарук написав заяву про відставку. Про це повідомив Офіс президента на своїй сторінці в соцмережі. Глава держави розгляне прохання прем'єра найближчим часом. У соціальних мережах Гончарук уже розказав про результати своєї роботи за 4 місяці. На його думку, за цей короткий проміжок часу багато що вдалося. Кабмін він назвав командою порядних людей і зазначив, що на топ-рівні в уряді корупції немає. Уряд України продовжує працювати в штатному режимі до того моменту, поки президент не прийме рішення, хто на якій позиції в команді великій може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. Армія знов з 18-ти. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Тепер призивати на строкову службу будуть чоловіки від 18 до 27 років. У 2020-му весняний призов буде з квітня до травня, осінній – із жовтня до грудня. У Мінобороні пояснили, що у найближчий весняний призов діятимуть старі правила. Повістки отримають юнаки від 20 років. Добігався. Біля міської лікарні номер 16 автомобіль збив чоловіка. Постраждалого ушпиталили. За інформацією поліції, автівка рухалася проспектом Богдана Хмельницького у бік проспекту Пилипа Орлика. Перед легковиком на заборонений сигнал світлофора вибіг чоловік. Попередньо у стані алкогольного сп'яніння. Водій не встиг зорієнтуватися. А на перехресті вулиць Шміта та Антоновича перекинувся БМВ. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням і вилетів на узбіччя. Автівка повалила дерево та обірвала дроти. В машині, крім водія, знаходилися ще 2 людей. Ніхто не постраждав. Попередньо кермувальник автівки був п'яний. Служба безпеки України заблокувала поштовий канал контрабанди психотропних речовин з Європи. Промишляли мешканці Дніпра. Наркотики замовляли через інтернет у постійного реалізатора з ЄС. Щомісяця отримували у середньому 4 посилки. Зловмисники реалізовували психотропи у Дніпропетровській області через мережу дилерів. Використовували ботів в інтернет-месенджерах та службу кур'єрської доставки. Правоохоронці затримали організатора незаконного бізнесу під час отримання чергової посилки. Тривають слідчі дії. А поліція затримала збувачів наркотиків у Кривому Розі. Припинила діяльність злочинної групи, яку очолював 51-річний чоловік. Дільці збували метадон та опій у безконтактний спосіб за допомогою схованок. Поліція вилучила наркотиків на 500 000 гривень. Все направили на експертизу. Хочеш керувати – відкривай гаманець. Змінилася вартість участі для тих, хто прагне долучитися до мерських перегонів. Зокрема, кандидат на пост міського голови Дніпра має внести 1,4 мільйона гривень. Порівняно з 2015-м застава зросла у 36 разів. Тоді сума становила лише 40 тисяч гривень. Такі розрахунки від громадського руху «Чесно». Вони зроблені на основі росту мінімальної заробітної плати і формули розрахунку застави. У Новомосковську півстолітній стадіон «Металург» перетворюють на сучасну спортивну арену. За словами городян, він давно потребував ремонту. Нині триває масштабна реконструкція. Демонтують старі трибуни, закладають фундамент, укладають дренаж під футбольне поле. Стадіон розрахований на 1500 місць. Завершити реконструкцію планують до кінця 2020-го. Проєктом передбачається реконструкція існуючого стадіону, передбачається проєктування другої категорії. Тобто, у відповідності, це східна трибуна, розміщена на 550 місць, західна трибуна на 970 місць з навісом, з підтрибунними приміщеннями, з віп-зоною, з місцями для преси. Ними захоплюються та милуються, на них хочуть бути схожими чимало дівчат. Моделями стають чи народжуються? Та яке воно життя модели? У задзеркалі модельного бізнесу побувала і наша знімальна група.
Пошли. Шаг, поворот. Її в 12 років до модельної школи привела мама. Софія не боїться труднощів і з захопленням розповідає про свій шлях. Я прийшла, тому що мені на самом деле дуже подобається фотографуватися, дуже подобається дефілірувати. Мені завжди це манило, мені завжди це дуже сильно подобалося. І я вирішила спробувати себе в ролі моделі. Вік не став їй на заваді. І матуся двох дітей у 29 років прийшла в модельне агентство за своєю мрією. Тепер вона бере участь у показах, дефіле, конкурсах та планує надалі розвиватися в цій сфері. І ізначально я немного спугалась возраста. Ну, думаю, хто ж прийде в начало моделінгу в 27 років. Но прийшла Катя, говорю: «Катя, вам нужны престарелые модели». Вона посміялась надо мною і сказала, що: «Аня, які престарелые, ти красотка, давай працювати». Розгледіти потенціал та навчити бути моделлю – завдання Катерини. Вона не тільки керує агентством, а й ділиться власним модельним досвідом. Коли я поняла, що все-таки моделінг – це така специфіка, де потрібна не тільки внешність, а й характер, і якісь базові знання, і я вирішила, що пора робити свій авторський курс. І ось цей вот курс «Фабрика моделі», він длиться 7 років у нас проходить. І от зараз у нас на сьогоднішній день вже 17 груп випущено. І лучші випускники, вони працюють у мене моделями. Тобто літають, не тільки працюють в Дніпрі. Дефіле, історія моди, основи моделінгу, позування на камеру, візаж – це далеко не все, що вивчають майбутні моделі. Після складають іспити, отримують диплом та роблять крок у великий світ моди. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». 25 відтінків металевого. Виставка з такою назвою відкрилася у Дніпровському художньому музеї. В експозиції твори двох українських митців – художника Валерія Сосни та скульптора Ігоря Василенка. Картини та скульптури бачили журналісти «Відкритого». Митець Ігор Василенко працює з металевим дротом і вміло перетворює його у скульптури. На виставці 8 його робіт. Автора не бентежить сірий. Він вважає, цей колір може бути надзвичайно багатий. Ціль така, щоб показати, що сірий цвіт має множество відтінків. Ну, в даному випадку ми вибрали 25, тому що 25 робіт. Вот, на 25 роботах ми показуємо ці відтінки, як цей сірий або чорно-білий цвіт працює. Дніпровський художник Валерій Сосна представив на виставці 17 графічних полотен. На них внутрішні переживання і напруження сучасної людини. От сюжети прості: дощ, регата, парус, собор. Но за этой простотой стоит то, что вы это видите уже глазами художников, как это он симпровизировал, как это он смог сделать. И увидели для себя что-то новое. Потому что вы и до этого видели парус, собор і ліс. Ну, це було совершенно другое. На виставці гармонійно уживаються скульптура та графіка, поєднані відтінками металу. На створення робіт митцям знадобилось 2 роки. Автори вважають, вони стануть чудовим подарунком для жителів та гостей Дніпра. Я не бачила до цього якийсь такий формат виконання живопису. І це совершенно все сприймається по-другому. Тобто в комп'ютері це одно, а от коли ти бачиш вживу роботу, це совершенно інше, дуже цікаве. Допустим, я не бачила, от коли ми в комп'ютері просматривали фотографії, я не бачила, що там прям проволоки торчать з картин. Виставка «25 відтінків металевого» буде експонуватися до 9 лютого. Микита Шмалько, Олександр Верніоров, Open News, телеканал «Відкритий». Космічне обладнання із Дніпра на місяці. Британці готують місію на місяць з використанням посадкового модуля, який створили у Дніпрі. Про це йдеться у повідомленні британської космічної компанії SpaceBit. Політ запланували на 2021 рік, друга місія – на 2023. Протягом 2 років компанія буде тестувати як посадковий модуль, так і різні моделі місяцеходів. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.